Вінницький центральний міст теж прибрали до свята. З нагоди 23-ї річниці Незалежності його пофарбували у жовто-блакитний, а радянські серпи і молоти замінили на герби України та Вінниці. За пензлі взялися журналісти, серед них і наша Марина Микитенко, тож вона знає більше, кому належить ідея. Вінницькі журналісти вирішили пофарбувати паркан центрального мосту у символічні синьо-жовті кольори. 21 серпня о 16-й годині на міст прийшло більше 30 медійників. Ідея додати мосту патріотичної символіки виникла у журналіста Романа Ковальського. Він і знайшов спонсора, який з власної кишені дав гроші на фарбу та решту приладдя. Щоправда, бізнесмен вирішив на цьому не піаритись. Організаційними питаннями займалися журналіст Юрій Басюк та Аліса Масловська. Нам наші комунальні служби, вони так все ретельно переміряли тут, що нам потрібно для цього. Ну, ми якби від самого початку мова йшла про те, що не повністю будемо фарбувати місто. Вирішили, що ми просто пофарбуємо перила і по боках оці колони. Цього ж дня вранці комунальні служби зрізали на колонах біля мосту радянську символіку. Коли ми почали говорити про те, що потрібно зрізати, то виникла ідея і дякую Сергію Анатолійовичу, бо він одразу поставив завдання. Подумайте, зробіть три зуби або зробіть малий герб міста. Змушувати працювати журналістську братію не довелось. Кожен, хто прийшов, за покликом серця. Кожен має сьогодні має довести те, що він дійсно українець. Нехай маленькою якоюсь справою, навіть не те, що він українець, а те, що він любить свою державу, він любить свою землю. І він душею, він кожним своїм рухом, кожним своїм кроком він поряд із тими хлопцями, які сьогодні там захищають, ну, в дуже жахливих умовах, да, вони на війні. То ми бодай так, ми покажемо, що ми з ними разом. Це класно, по-друге, це спільно з колегами, по-третє, вже так розмови були, що, мабуть, ще й підтримати ту людину, яка в Москві нафарбувала на самій високій висоті. Світлана Вишневська – головний редактор інтернет-видання «Вінниця ОК». До справи підійшла творчо. Ну, коли всі свої, то я вже зізнаюся. В мене страшна фобія висоти, просто страшенна. Але не прийти на цей захід я не могла і думаю, що українські квіти барвінки, які теж будуть в мене в кольорах прапора, то я думаю, вони теж картини не зіпсують. До своєї акції журналісти висунули єдину, але непохитну вимогу. Вона без політики. На часі виборчі перегони по виборах до Верховної Ради. І будь-які політичні партії намагаються використати будь-який привид. Ми не хочемо цього. Вінниця вже кілька разів доводила на День міста, на День Європи, що ми є місто людей, а не політичних партій. А Тетяна Вишневська не медійниця. Про акцію дізналася з соціальних мереж. Залишила хатні справи, прихопила півторарічного Тимурчика і на міст. Хочу, щоб дитина моя знала, що ми патріоти своєї держави. А трирічного Радомира привів тато. Щітку про всяк випадок принесли з собою. Радомирчику, тобі подобається фарбувати? Так. Да. А ти любиш Україну? Так. Да. За роботою журналістів на мосту застала ніч, а фарбувати ще треба другу сторону. На ранок естафету у медійників перейняли працівники торгової марки «Україночка». Вчора ми під'їжджали до ваших колег, вчора ваші колеги-журналісти фарбували ліву сторону моста. Сьогодні ми приєдналися, приймаємо у вас естафету. Дуже вам дякую за те, що ви передаєте нам фарбу, яка у вас залишилась. З того, що сьогодні вранці ми об'їхали майже всю Вінницю, фарбу знайти неможливо в зв'язку з тим, що всі мости фарбують. Це дуже приємно, дуже важливо. Ми вам дуже-дуже вдячні. Це дуже нам нагоді стало. Активістам роботи залишилося на декілька годин. Тож до Дня Незалежності Вінницький центральний міст виглядатиме патріотично. Міст фарбували Марина Микитенко, Ірина Камоен, Ростислава Зурбінська, Тарас Ліник та Вадим Інжиєвський. Телеканал «Віда».